Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр в ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. І тема, яку ми сьогодні піднімаємо, це сезонні недуги. Що небезпечно їсти літом? Отож, що це за недуги і як від них уберегтися, говоримо сьогодні у цій студії. І я рада познайомити вас із гостями. У нас сьогодні у студії пані Олександра Титарчук, начальник відділу безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області. Доброго дня. Пані Олена Іваськів, начальник відділу санепіднагляду та організації розслідувань спалухів Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області. Добрий вечір. Добрий вечір. Та пані Лариса Яруш, завідуюча відділенням кишкових інфекцій для дітей Хмельницької міської інфекційної лікарні. Рада сьогодні вас вітати у нашій студії. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що для вас ми працюємо у прямому ефірі. Зараз на екрані ви побачите телефони у нашу студію. Якщо у вас є питання чи хочете поділитись емоціями, телефонуйте, долучайтесь до розмови. Отож, а я пропоную почати. Зараз на вулиці літо. Яку небезпеку у харчових продуктах несе нам ця пора? Ну, звичайно ж, літня пора створює свої сприятливі умови для виникнення і поширення кишкових інфекційних захворювань та харчових отруєнь. Зокрема, це пов'язано з підвищенням температури навколишнього середовища, що створює сприятливі умови для зберігання, накопичення та розмноження збудників інфекційних захворювань в харчових продуктах. Також це поява в раціоні людей різноманітної садовини та городини – це овочі, ягоди, фрукти. Також влітку збільшується кількість переносників інфекційних захворювань, мух. І, звичайно ж, літо – це пора масового спілкування людей, виїзду на природу, купання у відкритих водоймах. Ці всі передумови є причинами виникнення інфекційних захворювань кишкових, які передаються як через харчові продукти, так і через воду. Яких особливо ми маємо остерігатись продуктів? Ми особливо маємо остерігатись продуктів, інформацію про яких ми не знаємо. Тобто тих, які придбані в несанкціонованих місцях торгівлі, на стихійних ринках, з рук. Ми не знаємо документів, які б засвідчували їх походження, безпечність та якість. Продуктів, які не пройшли спеціальної обробки, тобто в домашніх умовах не дотримані технології приготування даних продуктів, не дотримані вимоги зберігання харчових продуктів і готових страв, тобто температурні вимоги. І також важливим фактором, який сприяє виникненню і поширенню інфекції, як це небанально звучить, є недотримання правил особистої гігієни. Тобто, в принципі, всі ці причини, як і кожного місяця, кожної пори року, мають своє місце. Звичайно. Пані Лариса, скажіть, будь ласка, які саме інфекції і які ще недуги ми можемо ось зараз з неправильним харчуванням, неправильним недотриманням технологій собі, як то кажуть, знайти? Ну, інфекції ми можемо знайти абсолютно різні, абсолютно з різними харчовими продуктами. Найбільш актуальні на сьогоднішній день інфекції, ну, треба відмітити, більше йде вірусні, кишкові інфекції. Бактеріальні на даний час трошки відійшли на задній план. Тобто значно менше бактеріальних інфекцій на сьогоднішній день реєструється в порівнянні з іменно з вірусними кишковими інфекціями. Ці інфекції, які передаються навіть не тільки шляхом вживання якоїсь неякісної їжі, а на першому місці стоїть контактно-побутовий шлях передачі. Про це постійно треба пам'ятати, бо дуже часто таке буває, що коли розпитуєш мам, я говорю про своїх, про дітей, коли розпитуєш мамочку, з чим вона може пов'язати дане захворювання в дитини, дуже часто мама конкретно не може назвати конкретний харчовий продукт. І на даний час всі діти, які поступають до нас з вірусними кишковими інфекціями, маючи
абсолютно однакові клінічні прояви і скарги при поступленні не називає ніхто один і той же харчовий продукт, який може, на який можна подумати, що він явився збудником і чи причиною даного захворювання. От, тому про це треба не забувати. Ну і не забувати про те, що бактерії нікуди не йшли, хоч вони на даний час якось відсунулись на другий план, але на даний час вони так же само є. І зараз, враховуючи те, що може бути літо і спекотним, хоч початок не дуже спекотний, але може бути і спекотним, і бактерії не дрімлють, вони можуть розмножуватись і далі, і виходити на перший план. Я повинна сказати, що, можна сказати, навіть на щастя, в нас на даний час практично немає захворювань на сальмонельоз. От за півроку в нас пройшло всього 5 випадків сальмонельозу серед дітей. Це дуже мало і слава Богу. А от серед дорослих постійно відмічається іменно це захворювання. Захворювання доволі небезпечне, про яке не треба забувати. І пам'ятати, що крім стафілококка, так як часто буває, мами роблять акцент на те, що головне, щоб не стафілококк, а все інше то таке. От. Не забувати, що сальмонельоз і сальмонеллоподобні захворювання – це дуже вкрай небезпечне захворювання, яке приносить часто і літальний ісход. А з як його, що являється причиною сальмонельозу? Значить, причиною сальмонельоза – це в першу чергу йде харчове отруєння, яке спричинене такими харчовими продуктами, як м'ясні. Тобто це ті продукти, які люблять ці бактерії. Вони на них харчуються так же само, живуть на них, культивуються, розмножуються і процвітають. Це м'ясні продукти, це молочні продукти, яйця водоплаваючих птиць, але не факт. Не тільки водоплаваюча птиця, можуть бути і курячі яйця, якщо порушена цілісність скорлупи, можуть бути і перепелині яйця, це те, що зараз дуже популярно і дуже модно в нас вживати, і полезно, корисно вживати в їжу ці перепелині яйця, вони теж можуть спричинити захворювання на сальмонельоз. До речі, вони тому зараз така поширена практика, бо всі кажуть, що насправді в перепелиних яйцях немає сальмонельозу. Я вам скажу одну річ. Якщо не порушена цілісність скорлупи, то не може бути. Якщо порушена цілісність, я можу навіть привести наглядний примір, такий, що запам'ятовують всі. Багато років назад я чергувала, була чергова в вихідний день, прийшла на обход в доросле відділення дивитися хворого, який поступив накануні. Дорослий хворий. Він був в такому стані, що він вибачався, що він не мог добігти до туалету, бо з нього все лялося. Він бізнесмен, бивший хмельничанин був, приїхав з Ізраїля по ділам своєї фірми. Пішов в доволі такий солідний супермаркет, купив там ці перепелині яйця, і він 100% називав конкретно цей продукт, з чим пов'язаний. Він вживав ці яйця сирими, от, після чого в нього почалася конкретна клініка сальмонельозу. Бо він ще тоді такий був злий, що він казав, що я так це діло не оставлю, я підніму питання, я подам в прокуратуру на цей супермаркет. Ну, звісно, це маловероятно, що до чогось могло воно привести. От з боку його дій. Но факт тот, що він дуже тяжко переніс це захворювання, він вилікувався, все було нормально, но прочувствував на собі, що таке сальмонельоз, і сальмонельоз цей був пов'язаний іменно з цими перепелиними яйцями. Тому я от хочу наголосити, що потрібно зберігати, рекомендують яйця в холодильнику окремо так. Від інших харчових продуктів, і перед їх використанням обов'язково дотримуватись технології їх миття, і потім вже їх використовувати. Тому що сама сальмонелла, вона, як вже сказала Ларіса Іванівна, вона зовні, на яйці, на скорлупі. Я вам скажу, ще з руками може. Хочу ще навести один приклад, теж давній, бо дизентерія. От дизентерія зараз доволі теж на протязі декількох років практично не зустрічається так масово, як раніше була. А був період, коли дизентерія масово йшла. Цей період був тоді, коли арбузи дуже активно передавалися по всьому городу на землі, де таки можна лежали. І почали поступати діти, опять же, я про своє відділення, і в анамнезі в яких практично у всіх йшов кавун. Кавуни, ну анамнез, і мами пояснюють теж і пов'язують з тим, що дитина отруїлась іменно при вживанні кавуна. Звісно, у нас був спор
з представником санстанції в той період, що не може бути ясно, що кавун зверху, внутрі не може знаходитись сальмонелла. Але не забувати про те, що його треба помити, плюс він мав бути натреснутий, знаходитись на землі. І коли санстанція зробила змиви, з цих участків було по городу взяти участки окремі, на яких продавалися ці кавунчики, і була так і знайдена ця дизентерія за не, і цей представник санстанції потім так і прийшов і сказав, да, ви так і були праві, дійсно, була знайдена дизентерія за не, іменно з нескольких точок цих, де продавалися кавуни. Тобто сам кавун – це закрита ягода, внутрі точно так же, як і яблуко, не може бути. Але якщо воно не чисте, якщо воно не було оброблено, а в нас ще люблять так на базарі, як – надрізають, перевіряють там червоний, не червоний, і потім назад вставляють. А нарушена цілісність кавуна – це вже вхідні ворота для тої інфекції, яка там буде сидіти. А якщо наявність ще й носія якогось, напевно, якщо, продавець? Да, а якщо продавець ще, не дай Бог, носій, таке теж сплош і рядом. А виділяє збудник. За це не треба забувати, тому що чинників дуже багато. І можна навіть не підозрювати, де ми можемо її взяти. Бо, допустимо, якщо ми знаємо, що чітко яйця водоплаваючі і птиці на 100% обсімінені цією сальмонеллою, то не факт, що, допустимо, м'ясо можна з'їсти і не отруїтися, а можна з'їсти і отруїтися. Ми не знаємо, як воно було оброблено і як воно зберігалося. Тобто не тільки несанкціоновані місця продажу, так, можуть принести в наш дім непотрібні нам хвороби, а також ми можемо знайти їх і в супермаркеті, так, і в закладах громадського харчування. Я вибачаюсь, а весілля, а проводи, де масово готуються, скупчина людей. Масово готуються, особливо, якщо це не, допустимо, не офіційні заклади харчові, хоча це теж не факт, приглашаються повара, ну, чаще всього на весілля, без освіти, без медичних книжок, без обстеження, приглашаються на масові ці заклади, заходи для того, щоб готувати велику кількість їжі. І любой з цих, хто готує цю їжу, може бути, опять же, безсимптомним носієм цієї любої бактерії, не тільки сальмонелли, але чаще всього спалахи дають іменно сальмонельози і дизентерії. Дякую, пані Ларисо. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому наші лінії для ваших дзвінків відкриті. І з питанням таким тоді до вас тепер звертаюся. Які рекомендації ви зараз дасте нашим телеглядачам, щоб з усіх всіх фактів вони знали чітко, що робити для того, аби не захворіти? В першу чергу, я б хотіла закликати усіх наших телеглядачів бути уважними до себе і дійсно не купувати харчові продукти на стихійних ринках, адже це дуже великий ризик. Ми не знаємо, в яких умовах ці харчові продукти зберігаються. Звичайно, ми бачимо це з підлоги, харчові продукти з землі. Тому особливо бути уважні і пильні до цього. Далі ми не можемо знати походження цього харчового продукту. Особливо це небезпечно щодо молочної продукції, молока, сиру, сметани, м'яса, м'ясопродуктів. Адже в першу чергу для того, щоб харчовий продукт був безпечним, він повинен бути отриманий від здорової тваринки. А контролю на стихійному ринку і певної простеженості щодо здоров'я та благополуччя тварин немає. Немає довідок, де було вказано реалізаторів ринку, що тварина привита, щеплена, досліджена на лейкоз, туберкульоз, щеплена проти сибірки, адже це усі захворювання, які є спільними для людей і тварин, в першу чергу. Ті самі реалізатори ринку, ми не знаємо, чи людина пройшла медичний огляд, чи є у неї медична книжка, чи вона здорова, чи вона сама не є носієм певного захворювання. Теж бути уважним при придбанні харчових продуктів в магазинах, в супермаркетах. Уважно дивитися, в першу чергу, на маркування харчового продукту, де вказано чітко його термін виготовлення або придатності, де вказано і прописано чітко умови і температурні режими, за яких він має і зберігатися, і реалізовуватися, де ми бачимо саму упаковку, чи вона цілісна і нецілісна. І ні в якому разі в таку теплу, жарку погоду не купувати ті самі продукти не з холодильної вітрини, а десь в ларьках при 30-градусній жарі. Це вже є дуже велика небезпека – бути уважними до себе. Якщо, до прикладу, на агропродовольчих ринках є лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, які здійснюють постійний державний контроль за
реалізацію харчових продуктів, проводять дослідження, перевіряють документи, огляд здійснюють готових харчових продуктів, дає належний контроль. І теж є проблеми. З кожного місяця, кожного дня практично є певні недопущення і до реалізації харчових продуктів по досить таких серйозних причинах. До прикладу, за перше півріччя недопущено було до реалізації близько 1000 кілограм яловичини. Уявіть, що це являє собою по шматках, якщо ми купуємо по 1-2 кілограми. Біля 7000 кілограм свинини і так далі. Велика кількість молочної продукції не допускається. І рослинної продукції по причинах вмісту як і нітратів, так і не відповідності по органолептичних показниках. Тому потрібно бути в першу чергу дуже уважними в виборі місця і звертати увагу на такі речі, як маркування, температурні режими, умови зберігання та реалізації харчових продуктів. Дякую. А якщо ми приходимо у заклад громадського харчування, на що там потрібно звертати уваги, щоб не стати жертвою інфекції? Ну, розумієте, аналогічно і там, в закладах громадського харчування. Просто коли тобі страву приносять, так, ти також не знаєш, а хто її готував? Чи той хтось мив руки чи ні? Звідки взяла ця продукція? Ні, такого не може бути, щоб в закладі громадського харчування працювали особи без допуску медичного до роботи. Це порушення всіх норм. Власник не має права прийняти таких осіб на роботу. І повинні бути дотримані всі умови до технології приготування страв в даному закладі. Це не може бути. Я споживач, я приходжу в заклад громадського харчування і маю отримати відповідні послуги. Є власник, який відповідає за надання тих послуг. Я ще хочу доповнити, що усі ми є споживачами і маємо повне право запитати у реалізатора харчового продукту, де б ми не були, чи в закладі громадського харчування, чи на ринку, чи в супермаркеті, чи в спеціалізованому магазині супровідні документи на даний харчовий продукт. Якщо знаходимося на ринку, ми можемо попросити надати експертний висновок в лабораторії, де прописано і вказано, що продукція є доброякісна і допущена до реалізації. Якщо в супермаркеті, значить теж мають бути певні супроводжуючі документи, це товаро-транспортна накладна, де ми бачимо, звідки прийшов харчовий продукт, готовий харчовий продукт, в яких умовах він має зберігатися. І саме можемо побачити в супермаркету, чи є ця холодильна вітрина, чи дотримуються ті температурні режими. Навіть не полінуйтеся і заглянути у цей холодильник, і подивитися, чи він дійсно працює. Тому що від цього залежить безпосередньо наше здоров'я і життя, від того, які продукти ми вживаємо. Які рекомендації ми маємо вдома в побутових условіях дотримуватись так. Ну, звичайно, я хочу сказати, що більшість захворювань, які в нас реєструються, це є поодинокі спорадичні випадки, пов'язані з приготуванням і вживанням продукції вдома. Зараз в літню пору року взагалі рекомендовано не готувати страв про запас, тобто готувати страву і вживати їх впродовж 2 годин з часу її виготовлення. Якщо ви все ж таки приготували більше і її повторно вживаєте, то рекомендовано перед тим провести повторну термічну обробку. В такий період не рекомендовано готувати так звані багатокомпонентні страви, тобто паштети, різні салати, також холодці, оскільки в них є середовище, сприятливе для накопичення і розмноження збудників інфекційних захворювань. Не вживати ягід, фруктів, грибів, походження яких ви не знаєте і які можуть становити для вас небезпеку. І, звичайно ж таки, вода, яка є також фактором передачі збудників інфекції. Необхідно вживати тільки воду з відомих вам вододжерел, а також водопровідну воду. Якщо ви поїхали десь на природу, беріть з собою бутильовану питну воду. Обов'язково мийте овочі і фрукти. Рекомендовано навіть обдавати їх кип'ятком перед тим, як ви даєте їх дітям для споживання. Ну, елементарно дотримуватися правил особистої гігієни. Мити руки після туалету, перед приготуванням, перед вживанням їжі. Такі основні елементарні заходи, але вони є запорукою вашого здоров'я, здоров'я ваших рідних і близьких.
Дякую. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, яка ж, а якщо сталася вже прикра ситуація і людина розуміє, що вона себе почуває погано, яка має бути перша допомога? А що має зробити людина ну, самого початку, коли відчула себе погано? І також особливо питання хотіла би особливу увагу приділити батькам, які, в яких є діти, да? Які симптоми і як їх можна помітити в дитини, щоб батьки ну, розуміли, що їм терміново потрібно вживати якісь міри? Ну, в першу чергу я хочу наголосити на тому, щоб ні в коєму разі не займатися самолікуванням, тому що самолікування – це дуже страшна річ, яка може обернутися дуже печальними наслідками. При будь-якій кишковій інфекції людина в першу чергу зневоднюється. При кишковій інфекції починається вона з того, що підвищується температура. Температура підвищується до дуже високих цифр. При високій температурі людина зневоднюється. Приєднується пізніше, може, чи спочатку початися блювота. При блювоті людина зневоднюється. Спочатку чи пізніше, в залежності від збудника, клінічні симптоми однакові, такі по проявам вони можуть немножко відлічатися між собою, але основні характерні признаки кишкової інфекції – це висока температура, блювота і пронос. Це три показника, при яких організм людини дуже швидко зневоднюється. І особо небезпечно це для людей похилого віку і для маленьких людей. Тому, якщо з'являються такі перші признаки, в першу чергу потрібно звертатися до лікаря. До приходу лікаря треба збивати температуру і давати багато пити. Якщо дитина чи доросла людина не може багато пити, допустим, супроводжується постійною блювотою, рідину треба вживати маленькими глоточками, маленькими порціями для того, щоб вона засвоювалась. І обов'язково, ще раз наголошу, ні в коєму разі не можна займатися самолікуванням, чи по дзвонку позвонити комусь, спитати, що робити. Тому чому? Тому що ці признаки, які я перечислила, вони можуть бути і присущі не тільки притаманні для кишкової інфекції. Вони можуть починатися маскуватися, вірніше, під ці признаки, ознаки можуть маскуватися зовсім інше захворювання. Той же самий апендицит в дитини може точно так же починатися, і мама може не подумати про те, що цей апендицит може пов'язати ще конкретно, якщо накануні дитина з'їла якийсь такий харчовий продукт, який в мами викликав потім підозру в плані того, що він був не свіжий, і мама може подумати, що це харчове отруєння чи кишкова інфекція, і упустити час, при якому можна довести дитину з апендицитом до перитоніта. Менінгіт може, не приведи Господь, так починатися. Це теж це всі такі захворювання, менінгіт інфекційний, апендицит неінфекційний, але захворювання, які можуть закінчитися літальним ісходом. Тому, якщо з'явились перші ознаки, чи то харчове отруєння, чи то не харчове отруєння, це тільки може віддиференціювати лікар, звертатися як можна швидше до лікаря, тобто викликати швидку допомогу. Для того, щоб потім надалі правильно надати допомогу вже в дальнішому цій людині, яка захворіла. Дякую, пані Ларисо. Скажіть, а чи зараз є загострення ситуації? Можливо, з якимись недугами люди частіше звертаються в лікарню? Можливо, з якимись ні? Чи є сезонність? Ну, сезонність характерна для всіх кишкових інфекцій. От за останні роки практично такої вираженої, яскраво вираженої сезонності немає. Якщо раніше було прийнято так, що літо – це сезон інфекційних захворювань, в першу чергу кишкових інфекційних захворювань, то ні, в нас це тягнеться практично круглий рік. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що на даний час пройшла зміна збудника, тобто на даний час на перше місце виступають не бактерії, а віруси. Віруси кишкові, які можуть викликати звичайні кишкові інфекції, такі ж саме по клінічним проявам, як і бактеріальні, але вони преобладають в структурі захворюваності серед всіх кишкових інфекцій. Бактеріальні трошки зараз відійшли на другий план. І сказати про те, що якось змінилось становище з приводу кишкових інфекцій, чи погіршилось, чи покращилось, ні. Воно практично, от я робила звіт за останні півроку, от за цих півроку, в порівнянні з аналогічним періодом прошлого року,
практично захворюваність осталась в пределах тих же самих показників, що і була. Тобто нема таких спалахів, не можна казати за якісь спалахи, не можна казати, що йде якесь загрозливе становище з боку тих і інших інфекцій, але їх багато, і вони йдуть, і дуже багато, особливо серед маленьких дітей. Тому що от я в даному випадку хочу зробити акцент на ротавірусну інфекцію. Помимо ротавірусів, звісно, ще є інші вірусні кишкові інфекції, але тестів, на жаль, ми не маємо, щоб їх определяти. Маємо тести тільки на ротавіруси, ми їх підтверджуємо і підтверджуємо доволі таки часто. І захворюваність на них практично, вона характерна, ця захворюваність осінь, зима і весна. Влітку трошки менше, але влітку не спадає. Є дуже багато і йде дуже багато цих хворих, які поступають до нас іменно з цими інфекційними захворюваннями. Дякую. Шановні гості, ще в цьому ефірі хотілося б дуже торкнутися питання ботулізму. Пані Олена, скажіть, будь ласка, чи є з цього приводу загострення в нашій області? Ну, я хочу сказати, що таке захворювання, як ботулізм, в нас реєструвалося і реєструється постійно випадки. До прикладу, в минулому році в нас було зареєстровано 7 випадків даного захворювання, в цьому році за півроку зареєстровано 5 випадків. Проте всі ці випадки не пов'язані з вживанням продукції промислового виробництва. Тобто при проведенні розслідувань з'ясовано, що захворілі люди здебільшого вживали консервовану продукцію домашнього виготовлення, яка в основному і є фактором передачі даного захворювання. Тому, щоб не захворіти на дане захворювання, це харчова токсикоінфекція, потрібно в першу чергу дотримуватись технологій приготування консервованої продукції. Зараз якраз літній період, люди консервують багато, і в нас взагалі країна така, що люди здебільшого про запас готують на зиму консервовану продукцію. Це йде мова як про м'ясну, рибну консервовану продукцію, так і про овочеву. Також може передаватись збудник через в'ялену рибу, через копченості різні. Тобто збудник, який слугує, який є фактором передачі даної захворювання, є так званий анаероб токсин. Тобто він виживає в середовищі без доступу кисню, в тих умовах, створених спеціально для нього, в яких відсутній кисень. А це і є консервована продукція, яку ми користуємося. А продукція у вакуумі, до прикладу? Ну, також є. Якщо відсутній доступ кисню, збудник, спори, вони перебувають в навколишньому середовищі, в ґрунті, в воді, вони можуть досить тривалий час перебувати, і вони досить стійкі до різних фізичних і хімічних факторів. Якщо дана спора при сприятливих умовах попадає на продукт харчування, ті самі овочі, фрукти, м'ясо, і ця спора при недотриманні технології виготовлення попадає в умови анаеробні, тобто без доступу кисню, з даної спори виділяється токсин. І при споживанні продукту інфікованого, ну вже тим, в якому є цей токсин ботулістичний, коли людина його споживає, вона інфікується. Я хочу зазначити, що інфіковані продукти, вони не змінюють своїх органолептичних властивостей, тобто смаку, кольору, запаху, вони є незмінні. Ще є одна така особливість ботулізму, що якщо, до прикладу, їдять консерву, декілька осіб консервовану продукцію, то одні люди можуть захворіти, а інші залишитись здоровими, тому що даний токсин має здатність локалізуватися в продукті так званими гніздами. Якщо от ти будеш споживати... Тобто в одній ложці був, так, а в іншому так, ні. Таке також трапляється і може бути. Тому саме дотримання технології приготування консервованої продукції є запорукою того, що ви не захворієте на дане захворювання. На щастя, в нашій області немає, так, з ваших слів, спалаху ботулізму. Це дуже добре, але, от, до речі, в сусідній Вінницькій області, так, там відмічено спалах ботулізму. І
оскільки ми не застраховані ніколи, які рекомендації ви дасте тим людям, які їдуть у відпустку? Так? Адже, по-перше, це транспорт, це може бути потяг. По-друге, це дуже багато людей люблять, ну, вони будуть купляти їжу в незнайомих місцях, так? Хтось захоче шашлик. Які рекомендації перед відпустками ми дамо нашим телеглядачам, щоб 100% уберегти їх від поганих наслідків? Прошу. Ну, я хочу сказати, в першу чергу, понятно, що хочеться щось смачненького. Їдемо десь відпочивати і хочеться попробувати те, чого в нас тут нема. Тому треба трошки тримати себе в руках і в першу чергу пам'ятати про те, що з'ївши або попробувавши екзотику, чим вона для нас може обернутися. Якщо ти не впевнений в тому продукті, чи перший раз його вживаєш, то треба 300 раз подумати про те, чи стоїть це зараз зробити, чи не стоїть. Для того, які наслідки це може потім обернутися, якими наслідками для людини, яка приїхала на відпочинок далеко від дому. От. Тримати себе в руках, в своїх бажаннях стримувати себе, тому що харчові продукти – це хорошо, але якщо ти не впевнений, якщо люди купляють на пляжі, загораючи з рук у тих продавців, які ходять, от як в Одесі було, рибу вяленою купляли, і чим це все обернулось для них, то мені здається, що трошки треба подумати. До речі, ботуліз може передаватись від хворого до здорового людини? Ні, не може. Це тільки через... Тільки харчовий продукт, який тримає в собі, содержить токсин. І ще хотілося б звернутися до пані Олександри. Скажіть, будь ласка, все ж таки, яку відповідальність і хто несе за реалізацію неякісної продукції? Дивіться, згідно плану державного контролю, який висловлений на сайті Мінагрополітики, є планові перевірки операторів ринку, які здійснюють виробництво, обіг харчового продукту та реалізацію. Тому Держпродспоживслужба відповідно до цього плану проводить як і планові, так і є ще позапланові перевірки, які проводяться відповідно до звернень громадян теж після отримання дозволу регуляторної служби. І накладаються відповідні, виявляються порушення, накладаються відповідні адміністративні стягнення і зобов'язується оператора ринку усунути виявлені невідповідності та недоліки. Ви знаєте, наше законодавство на даному етапі досить активно імплементується до європейського законодавства, і це є добре. Адже в жодній країні світу немає такого, щоб можна було приходити на підприємство з попередженням оператора ринку. Тобто, коли вже він готується, він знає, що до нього прийде перевіряючий, отже він себе почуває вже спокійно і впевнено в цьому. Буквально 30 червня було підписано закон про державний контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти, тваринного походження здоров'я та благополуччя тварин. І цим законом вже буде можливість здійснювати перевірки без попередження оператора ринку. Це є досить добре і чудово. Відповідно до цього закону будуть розроблятися уже планові перевірки і кратність їх буде значна, набагато більша, ніж тепер. Тому що буде враховано ризик-орієнтований підхід. До прикладу, я хочу сказати, що якщо підприємство чи оператор ринку дотримується вимог норм закону, законодавства до харчових продуктів, немає скарг споживачів, немає позитивних результатів лабораторних досліджень, тобто продукція його безпечна, в першу чергу, і якісна, тоді інспектор буде приходити рідше. Але коли все навпаки, коли не виконується попередження інспектора, приписи, зауваження щодо усунення невідповідностей, є позитивні випадки по показниках безпечності харчових продуктів, є скарги і звернення наших споживачів, тоді навпаки інспектор буде приходити частіше і те підприємство попаде в вищий ступень ризику. Чудова новина. Ми тепер знаємо, що ми все ж таки будемо більш захищені як споживачі. А на цій ноті я дуже дякую вам за інформацію, за діалог, за те, що сьогодні прийшли в нашу студію. Усім телеглядачам дякую за увагу. Отож, споживайте тільки корисну і свіжу їжу. Будьте здорові, а на сьогодні це все. Зустрінемося наступного разу.